Вакцинація стартувала. В Україні почали робити щеплення проти ковіду. Хто отримав першу ін'єкцію та кого імунізують після лікарів? Буремна ніч. Через вирок Стерненко його прихильники влаштували заворушення біля Офісу президента і обіцяють нові акції. Як реагує влада? Вбивче сусідство. Пенсіонер на Луганщині підірвався на протипіхотній міні у власному подвір'ї. Навіщо ворог засіває снарядами житловий сектор? Намітингували. Верховна Рада знову пішла на поступки євробляхерам. Як саме їм полегшили життя та чому вони однаково незадоволені? Спаринг із природою. На нові штами коронавірусу наука відповідає новими вакцинами. Хто наразі виграє і коли ВООЗ очікує завершення цього бою? Вітаю! В Україні 20-та. В ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Вже колять. В Україні таки почалася вакцинація проти коронавірусу. Індійську сироватку розвезли у 6 регіонів. Перші ін'єкції Covishield зробили медикам у Київській, Житомирській, Чернігівській, Полтавській, Вінницькій та Черкаській областях. За графіком, саме лікарі перші підставлятимуть плече під вакцину. Саме щеплення є добровільним і, звісно, безкоштовним. Перші вакцини на виконання плану вакцинації вже сьогодні у 7 ранку вирішили в регіони України. Маємо очікувані поставки вакцин від компанії Pfizer в рамках ініціативи COVAX більше ніж 100 тисяч доз, компанії Sinovac близько 2 мільйонів доз, компанії AstraZeneca ми маємо ще 1,5 мільйона отримати від Сіром інституту і також до 4 мільйонів отримати від або Сіром інституту, або від іншого виробника в рамках ініціативи COVAX. І компанія Novavax, 10 мільйонів вакцин в нас вже підписано. Першим індійським ковішілдом вакцинувався черкаський лікар. Як він себе почуває і взагалі яка вона вакцинація по-українськи в дії, готовий розповісти Станіслав Кухарчук. В Черкаській обласній лікарні небувалий ажіотаж. Заклад одним з перших в Україні отримав вакцину від ковіду. Препарат привезли по обіді. І в медзакладі відразу взялися до справи. Першим щеплення отримав реаніматолог Євген Горенко. Каже, дуже хвилювався. Чудово, все добре. Поки Євген ділиться враженнями з журналістами, у маніпуляційній кипить робота. Мобільна бригада, яка проводить щеплення, одного за одним запрошує медиків на вакцинацію. Перша сотня медиків, які отримають щеплення, це переважно ті, хто безпосередньо працює в ковідних відділеннях. Ще за кілька тижнів до початку вакцинації у лікарні склали список з 250 претендентів. Процедура абсолютно добровільна. І майже ніхто з медиків від неї не відмовився. Звичайно, що були і непогоджені. А чому непогоджені? Ось сьогодні людина вчора себе записала, сьогодні в неї температура 37,5. Так? Є така людина, яка себе сьогодні записала, маму з інфарктом, її положили в лікарню. Третя впала, ногу поламала. Звичайно, що таких людей не буде. Окрім письмової згоди, в кабінеті очікування у пацієнтів обов'язково міряють температуру, перевіряють стан здоров'я. За годину до щеплення медсестра Валентина Зіненко ще надавала допомогу в ковідному відділенні. Тепер сама під пильним наглядом колег. Я ж у ковідній бригаді, як я можу не погодитися? Це ж для мене, це для мого здоров'я. Перед уколом хвилюються всі без винятку. Щоб хоч якось розрядити атмосферу, лікарка мобільної бригади намагається навіть жартувати. Не було ніякої алергічної реакції, у вас немає температури, вам вже є 18 і ви не вагітна. Уже, слава Оце Богу. Мене теж цікавить. Слава Богу, 57 і я не вагітна. Боже, я вас вітаю. Та тремтять руки від хвилювання не тільки у вакцинованих, а й в самих працівників мобільної бригади, до складу якої входить лікар, дві медичні сестри, допоміжна сестра та водій. Поки що на всю область це єдина підготовлена бригада. Ще 5 проходять навчання. Всякий новий процес важкий, відповідальний, переживаємо, готувалися, вчилися, не спали. Надіємося, що все буде добре. Побічних ефектів під час застосування сироватки поки що не виявлено. Тож медики закликають не панікувати. Загалом Черкащина отримала 16 200 доз препарату. Щодня планують вакцинувати щонайменше сотню пацієнтів. Ми починаємо з однієї мобільної бригади, яка працює сьогодні, і далі продовжуємо нарощувати. Завтра, 25 лютого, вже розпочнеться навчання медиків-тренерів для Черкаської області.
І поступово будуть додаватися мобільні бригади і пункти щеплень. Аби щеплення дало позитивний ефект, через 28 днів вакциновані сьогодні лікарі та медсестри отримують другу дозу препарату. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. 12 тисяч доз Ковішилду доставили сьогодні і у Кропивницьке, але поки що нікого нею не щепили. Першому добровольцю зроблять ін'єкцію завтра. Сироватку зберігатимуть в обласній дитячій лікарні. Крім вакцин, в область привезли також шприці та контейнери для їх утилізації. Працівники самих бригад вакцинаторів – це працівники медичних закладів, в яких лікуються хворі на коронавірусну хворобу. Це 7 таких закладів у нас в області. І інший персонал, який знаходиться на території цієї лікарні. І це працівники і мешканці геріатричних закладів або тих закладів, де знаходяться в постійному перебуванні люди похилого віку. Відповідно, це буде перший етап вакцинації. Всього етапів буде 5. Ми будемо розповсюджувати цю вакцину до пункту щеплень. І таким чином будемо поступово охоплювати всі категорії. Обережно. Україну знову розмалювали. Від сьогодні починається адаптивний карантин, і більшість областей залишаються жовтими. А це означає, що продовжують діяти ті ж обмеження, що і зараз. Рівень підвищили у 7 регіонах. Помаранчеві нині, зокрема, Вінницька, Чернівецька, Донецька, Луганська та Закарпатська області. Червоний рівень в одному регіоні – це Прикарпаття. Там вже діють жорсткі вимоги. Зачиняють ресторани, обмежують рух міжміського транспорту. А з п'ятниці Івано-Франківщину взагалі закриють. Виїхати чи заїхати в область можна буде хіба власними автівками. Ну і зрозуміло, що Прикарпаття в антилідерах загальної ковідної статистики в Україні, а цифри за останню добу такі. Захворіли на коронавірус майже 6 тисяч людей, а от одужали майже вдвічі менше, хоча ще раніше було із точністю до навпаки. 152 людини померли, найгірша статистика, крім Франківської, у Вінницькій області та у столиці. Поділитися вакцинами з біднішими країнами закликають світових лідерів і зірки шоу-бізу, і ВООЗ, і чиновники, бо статистика красномовна. Близько половини усіх сироваток у світі використали лише у 2 країнах. Про вакцинну справедливість розкаже Олена Абрамович. Вакцинація не може бути привілеєм для багатих. Її потрібно зробити доступною для всіх. Флешмоб з таким закликом запропонувала організувати американська співачка Білі Айліш. Нам потрібно закликати глав держав, корпорацій та меценатів взяти на себе зобов'язання, щоб світ міг оговтатися від руйнівних наслідків пандемії. Що швидше ми візьмемося за це разом, то швидше ми зможемо повернутися до життя і почути живу музику. На батьківщині Білі Айліш у США наразі використано найбільше вакцин порівняно з іншими державами – 65 мільйонів доз. Ще 40 мільйонів щеплень зробили в Китаї. Наразі у всьому світі введено 210 мільйонів доз вакцин, але половина з них припадає лише на 2 країни, а 80% загалом використано в 10 державах. Понад 200 країн і територій ще не починали імунізації. Поділитися з біднішими країнами вже зараз хоча б 5% вакцин минулого тижня закликав французький президент Еммануель Макрон. На його думку, насамперед це могли б зробити Сполучені Штати. Та Джо Байден іншої думки. Доки не вакцинують американців, роздавати препарати нікому не будуть, заявив він. Підтримала заклик Макрона й очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вакцини повинні дістатися до всіх куточків планети якомога швидше. Та, власне, до Єврокомісії в багатьох європейських лідерів і найбільше питань, бо препарати навіть до ЄС не надто швидко доправляють. Так у ЗМІ поширили чутку, нібито оксфордська компанія AstraZeneca знову не виконує плану. У першому кварталі було на 60% доз менше, у другому можуть затримати половину. У відповідь низка країн вимагає негайно розширити потужності виробництва вакцин у ЄС. Нам слід знайти способи надати необхідну підтримку виробникам сироваток, зосередженим у Європі. Якщо вони зіткнуться з непередбаченими перешкодами в процесі виробництва, потрібно адаптувати наявні виробничі потужності та створити нові.
В AstraZeneca взялися всіх заспокоювати. Мовляв, щоб виконати план, завезуть вакцини із заводів з поза меж ЄС. Що робити і як ділитися сироваткою з іншими, коли й самим не вистачає, лідери Євросоюзу мають обговорити під час онлайн-ради в четвер. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А український уряд сьогодні говорив про харківську пожежу, ту саму, яка сталася місяць тому у нелегальному будинку для престарілих людей. І вже визначили офіційну причину цієї трагедії – це порушення правил протипожежної безпеки. За словами міністра розвитку громад Олексія Чернишова, на згарищі знайшли пошкоджені електричні кабелі. Досудове розслідування ще триває. У справі, я нагадаю, затримано 4 підозрюваних, зараз вони у СІЗО. У вогні загинуло 15 людей, 7 постраждали. Сім'ям жертв та постраждалим виплатять по 10 тисяч гривень. Новий суддя Конституційного суду став до виконання обов'язків. Віктор Кичун, якого парламент призначив минулого тижня за своєю квотою, склав присягу. Він став 16-м суддею у цій інстанції. Загалом же у складі КСУ має бути 18 представників, по 6 від Верховної Ради, з'їзду суддів і президента. Україні Кичуну Віктору Івановичу. Конституційний суд працює. Єдина проблема періодично виникає – це з засіданням Великої палати на пленарних засіданнях. Тому що зараз без пана Тупицького, якого відсторонено, є 14 суддів, і якщо 3 з 14 не з'являються, то немає кворуму для початку роботи. Після того, як буде призначено, вже на сьогоднішній день призначено суддю нового, якраз буде значно складніше штучно унеможливлювати діяльність Конституційного суду України. Тому я переконаний, що найближчими днями ми отримаємо вже повноцінну роботу, яка не буде ніким блокуватися. Про Віктора Кичуна відомо небагато. Він кандидат юридичних наук, адвокат, але останніми роками присвятив себе банківській справі. Керував юридичним відділом комерційного банку. Мету, з якою Кичун прийшов на цю посаду, він оголосив із трибуни парламенту у день призначення. Правник назвав КСУ органом з надповноваженнями і пообіцяв зробити все, щоб це виправити. Фаєри, сльозогінний газ, димові шашки та десятки постраждалих. Сутичками з поліцією завершився нічний мітинг на захист колишнього лідера одеського правого сектору Сергія Стерненка. Напередодні, нагадаю, його засудили до 7 років за ґратами за викрадення людини. У відповідь його прибічники оголосили безстрокову акцію протесту. Більше про все розкаже Даніл Снісар. Прорватися до президента. Так близько 9-ї вечора вчора розпочався мітинг прихильників засудженого напередодні активіста, представника правого сектора Сергія Стерненка. Під офісом глави держави сотні людей, не менше й правоохоронців, вони оточили обидва під'їзди до ОП. Мене, як небайдужого громадянина, дуже турбує вибірковість українського правосуддя, яка відбувається зараз. Дуже багато справ відкривається проти українських активістів, українських патріотів. Мене це не може не бентежити, тому саме я тут. Згодом мітингарі спробували прорвати кордони нацгвардійців. Зчинилася штовханина. Силовики почали відтісняти учасників протестної акції. З боку натовпу полетіли димові шашки та брили снігу. Це, друзі, газ, а не димовуха. Так, люди тікають. Унаслідок сутичок, за даними Нацполіції, на Банковій постраждали 27 правоохоронців. Це копи та нацгвардійці. У більшості з них опіки очей від газових балонів, які використовували мітингарі. 24 активних учасників протесту доставили до відділків поліції. У них взяли пояснення і відпустили. Поліція відкрила кримінальне провадження. Активісти ж кажуть, просто хотіли стати на захист Стерненка. У нас за законодавством можна захищатися і коли на тебе нападають. І на нього вже було кілька разів напади, і зараз на нього, знову там напали, і за законом він зміг там відбитися. Хоча покарання 7 років позбавлення волі, Сергій Стерненко разом із поплічником Русланом Данчуком отримали не за напади і самозахист, а за викрадення одного з депутатів райради Одещини ще 2015 року. Це незаконне зберігання вогнепальної зброї, викрадення та позбавлення волі людини та розбійний напад.
За сукупністю вчинених кримінальних правопорушень судом постановлено обвинувальний вирок, за яким вказані особи засуджені до покарання в вигляді позбавлення волі строком на 7 років та 3 місяці кожний з частковою конфіскацією майна. Абсолютно необґрунтованою виглядають заяви пана Стерненка щодо особистого впливу на цю справу генеральної прокурорки Венедіктової та президента Зеленського, які не перебували на своїх посадах у 2015 році, тоді, коли розслідувалися ці кримінальні провадження. Що ж до оскарження рішення Одеського суду, сторона захисту на апеляцію поки не подавала. Зараз Сергій Стерненко перебуває в одеському слідчому ізоляторі. Сьогодні до нього пустили адвоката. Водночас активісти оголосили про початок безстрокової акції протесту під стінами Офісу президента вже від цієї суботи. Даніїл Снісер, Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі затримали бойовика, який намагався проникнути на українські позиції. Сталося це у районі Чермалика. Бійцю, який помітив диверсанта, довелося застосувати зброю, оскільки той чинив опір. Не минулося без обстрілів і сьогодні. А напередодні ввечері міна вибухнула на подвір'ї пенсіонера у Золотому 4. Врятувати чоловіка медикам не вдалося. Докладніше про все Ігор Левинок. Це міна ПОМ-2. Закинули ее сюда с РПГ в частный сектор, к гражданским. Залетела, установилась во двор и был подрыв. Дедушка вчера подорвался. Таку ганебну тактику заборонено усіма конвенціями. Зброю окупанти використовують попри перемир'я. Скидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Вона в чотири сторони вистрілює на 5 метрів павутиння, і коли солдат йде, зачіпає, тоді стається підрив. Часто такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. Зрештою, саме так і сталося. Кілька десятків мін російські найманці закинули в житловий сектор селища Золоте 4. На одній із них підірвався місцевий мешканець. Я в хаті був, взрив з жіною. Тут жіна прибігає, його Вітю ранило. Ну, ми побіжали з жіною, вона то перев'язала там його. Ми перетягнули руку йому тут одразу. Жутом. В хату затягнули його. От вона отак пружини. Шнурки ті. Да, і вона відстрілює міни. Вона відстрілює проволоку. Ну, проволоку. А от якраз проволока висить, от вона. Пораненого пенсіонера армійці евакуювали до найближчої лікарні. Та, на жаль, чоловік від отриманих поранень помер. Йому було 73 роки. Евакуація була здійснена на протязі 10 хвилин, включно з наданням першої медичної допомоги. Протипіхотні міни та розтяжки російського виробництва. Ними ворог рясно засіває українську землю. В разі виявлення таких предметів їх знешкоджують тільки шляхом підриву. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Виконувати мінські домовленості, у котре закликали Росію в ООН. Донбас і Крим стали однією з головних тем на щорічних дебатах Генасамблеї. Українська делегація навела докази грубих порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях. Інші країни офіційний Київ запросив долучитися до Кримської платформи. Це ще один міжнародний майданчик, створений для обговорення деокупації півострова. А також під час дебатів держави-члени Генасамблеї в чергове засудили дії Москви. Нові санкції проти Росії через кібератаку та ув'язнення опозиціонера Олексія Навального готують у США. Як повідомляє «Вашингтон-Пост», в адміністрації президента Байдена обмірковують, яких саме заходів вжити, щоб притягти Російську Федерацію до відповідальності. Визначитися обіцяють упродовж кількох тижнів. Ми попросили розвідку провести додаткову роботу, щоб з'ясувати, як саме сталася хакерська атака, який масштаб збитків, а також розмір вторгнення. Ми досі працюємо над цим. Минуть тижні, а не місяці, перш ніж ми дамо відповідь щодо санкцій. Тож я не випереджатиму подій. Санкції США також світять учасникам проєкту будівництва російського газогону «Північний потік-2». У Держдепі наголосили, що поділяють занепокоєння європейських партнерів і проводять із ними консультації. Я нагадаю, «Північний потік-2» – це російсько-німецький проєкт для постачання палива Балтійським морем. Будівництво завершене на понад 90%, а у США вважають, що цей газогін збільшить економічний та політичний вплив Росії на країни Європи.
Ми продовжуємо співпрацювати з Німеччиною та тісно комунікувати з нашими іншими європейськими партнерами та союзниками. Усе це робимо для того, щоб захистити енергетичну незалежність і цілі, визначені Європою. Бляхари проти парламенту. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила чергове останнє доступне розмитнення авто на єврономерах. Хоча ще кілька років тому в парламенті божилися, що більше жодних поблажок. Чому обранці знову йдуть на поступки і чи вирішить новий законопроект давні проблеми, знає Ксенія Барвіненко. Доступне розмитнення – багаторічна мантра євробляхерів. Їх не влаштовували тарифи, терміни та штрафи. Остаточно розібратися зі схемою спробували 2018-го. Запровадили формулу податку, який залежав від ціни авто, віку та об'єму двигуна. Що старша і потужніша, то дорожча. Часто виходило, що розмитнення коштувало дорожче, аніж сама машина. Тож чимало євробляхерів вирішили зачекати. Не допомогли ні батіг, ні пряник, ні знижки, ні штрафи, які, до речі, теж 5 разів відкладали. І зараз депутати знову пішли на поступки. Ми даємо можливість розмитнити автівки тим, хто ввіз до нового року їх за формулою, яка визначена законом, але на суму, сума платежу не буде перевищувати 1000 євро. Та євробляхери готують поправки до законопроекту. Правки щодо пільг для УБД, для осіб з інвалідністю, для багатодітних сімей. Це така супер місія для нас, щоб саме ці правки були проголосовані 100%. Правка, щоб прибрати взагалі вимоги екостандарту. Та чи потраплять ці пропозиції в закон – питання відкрите, бо депутатів такий стан речей не влаштовує. Верховна Рада вже кілька раз йшла на поступки, даючи можливість там за якимись мінімальними ставками розмитнити, сплатити податки. Цей закон не відповідає першому питанню – справедливості. А от експерти кажуть, обранці самі винні в цьому, бо щоразу йшли на поводу в протестувальників. Це чергове відтермінування проблеми, тому що не усувається та шпарина в законі, через яку, власне, заїжджають ці машини. Це показує, що влада не спроможна вирішувати по суті питання, робити якісь стратегічні рішення. Вона точково просто кидає кістки, щоб знімати ці протестні настрої. А проблему з євробляхами вирішувати треба. Та підходити до неї варто комплексно. Встановити щорічний податок екологічний, в залежності від того, наскільки машина є забруднюючою, наскільки вона є екологічною, а при імпорті податки знизити. Тому що імпортні податки можуть бути високими в теорії оподаткування, якщо є власний виробник в країні. Тоді дійсно імпорт можна встановлювати відповідні загороджувальні податкові навантаження і мита. До того ж, треба латати законодавчі шпарини, аби запобігати напівлегальному ввезенню авто, а не боротися з його наслідками. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Філіал Східноукраїнського національного університету, а саме Інститут хімічних технологій, не закриватимуть. Після початку війни він переїхав у місто Рубіжне. Хто і навіщо хотів закрити цей заклад та як вдалося його відстояти – про це далі. Інститут хімічних технологій – це філіал Східноукраїнського університету. Від початку війни з Луганська він переїхав сюди, у Рубіжне. Та науковці жаліються, через безгрошів'я вони опинилися на межі існування. Возникла ситуація, коли всі наші спеціальності залишились без бюджетних міст, без бюджетного фінансування. Тож, аби зберегти виш, його доцільно об'єднати з Луганським університетом, який нині розташований у Старобільську. Базу об'єднаного закладу вчені пропонують зробити в Рубіжному. От этого выигрывают наш коллектив, он остается здесь, наши студенты, они как учились здесь, так и будут учиться. Кроме того, выигрывает территориальная громада, поскольку здесь появляется большой мощный вуз. Закрыть это самое простое. У меня уже был разговор с министром, и я ему объяснил ситуацию, что это заведение учебное, оно готовит специалистов-химиков, а район у нас химический, предприятие работают, поэтому им нужна обязательно кадровая подготовка. А це вже Лисичанський желатиновий завод, єдиний в Україні. Продукція покриває не лише потреби внутрішнього ринку, а ще й іде на експорт. Утім, як і хімічний інститут, завод теж потребує державної підтримки.
Это льготное кредитование, налоговые льготы на НДС, на налог на прибыль, снижение цен на электричество. Вот планируете ли вы в этом русле двигаться и помогать нам? Здесь кипела жизнь. А сейчас и шахты поостанавливали, глупость сделали дикую, и предприятия многие остановились. То есть это придется все восстанавливать, потому что если не будет промышленности в стране, то страны не будет. Із Луганської області Леонід Аборін та Оксана Григорєва. Подробиці телеканал «Інтер». Із повноваженнями, але без грошей. Депутати районних рад скаржаться на порожні бюджети. Кажуть, бідні, як церковні миші, коштів немає навіть, щоб надрукувати проекти сесійних рішень. Чому так сталося, хто у цьому винен і як пропонують вирішити ситуацію, з'ясували мої колеги. Я вас запросив, але у нас, на жаль, ні приміщення, ні кабінетів немає. Це голова Івано-Франківської райради. Для інтерв'ю зустрічаємося просто на вулиці. За майже 4 місяці, відколи його обрали, пан Василь і досі не має власного кабінету. Каже, їхній район новостворений, тож адмінприміщення довелося шукати. Невелику кімнату виділила Івано-Франківська міськрада. Використовуємо зал обласної ради, великий зал на першому поверсі. Відповідні просимо звернення, пишемо, коли в нас сесії. Ну, таким чином працюємо. Використовуємо групи Viber для того, щоб не друкувати матеріали, електронні адреси. Бюджет на цей рік – 120 тисяч гривень. В інших районах і того менше. Голова Івано-Франківської райради каже, цієї суми не вистачить навіть на зарплати для працівників, не кажучи вже про фінансування програм чи проведення заходів. І навіть ці кошти використати вони поки не можуть. У нас немає райдержадміністрації, яка не створила відповідно фінансовий орган фінансового управління. Без фінансового управління райдержадміністрації ми не можемо ці вільні залишки застосувати. За проєктом адмінреформи в Україні мали повністю ліквідувати поділ на райони і залишити області та територіальні громади. Втім, згодом передумали і лише кількість скоротили – майже вчетверо. Новий адмінустрій запрацював після місцевих виборів. Щоправда, депутати райрад кажуть, повноваження є, а ось грошей на них немає. Я, як депутат районної ради, все, що можу зробити зараз, написати депутатське звернення, звернутися, провести прийом громадян і все. Це не рівень районної ради вирішувати питання, як їй далі жити. Це рівень держави. Нині районні ради ще живуть за рахунок залишків торішніх коштів, розповідають їхні очільники. А нових надходжень немає. Адже всі податки, якими раніше наповнювали районні бюджети, у них забрали. Депутати всіх 6 рад області зібрались на спільну сесію. В Україні є обрано понад 5 тисяч депутатів районних рад. Вони в законний спосіб обрані. Тому на сьогодні у нас чітка єдина вимога забезпечити нам розщеплення доходу відповідних районних бюджетів, дати нам можливість здійснювати повноваження. Взяти гроші пропонують шляхом перерозподілу податку на прибуток. Ми пропонуємо 5% від ПДФО, але від ПДФО не місцево, щоб не йти в конфлікт з місцевими громадами. 5% від тих 40%, що отримує центральна влада. В Надвірнянській райраді вже й підрахували, так отримують майже 50 мільйонів. Цієї суми нам би стало на різні програми підтримки, навіть той самий у нас проблема з дитячою лікарнею, досить велика. І один з варіантів. У нас місцеве телебачення, ми є співвласниками, а не можемо допомогти, тому що у нас просто немає фінансування. Пропозицію щодо перерозподілу податку депутати районних рад надіслали в парламент. Тепер чекають рішення від народних депутатів, адже потрібно внести зміни в бюджетний кодекс. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Більше не мер. Офіційно. Харківські депутати нарешті взяли до відома факт смерті Геннадія Кернеса і достроково припинили його повноваження міського голови. І тим самим відкрили шлях до позачергових виборів мера. Я нагадаю, Кернес помер після тривалої хвороби ще 16 грудня. Минуло вже 2 місяці, а міськрада так і не подала до парламенту повний пакет документів, необхідних для призначення голосування. Обрати собі голову харків'яни зможуть не раніше, ніж восени, а наразі обов'язки мера виконує секретар міськради.
Сьогодні всі підтримали це рішення, 83 присутніх депутата проголосували за, тому зараз, я так розумію, протягом 10-15 днів буде оформлено це рішення і направлено в Верховну Раду. Перепони – це, як завжди, місцева влада разом з центральною владою, може, враховуючи те, що є монобільшість у партії З, вона може блокувати це рішення, тому що їм нема кого виставляти. Ще рік у масках. У Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозують завершення пандемії на початок наступного року. Як заявив очільник Європейського бюро ВООЗ Ганс Клюге, найгірший сценарій вже позаду. Ситуація з коронавірусом стає більш контрольованою, але зараз світом шириться британський штам, куди заразніший за попередній варіант. Його виявили у більш як 100 країнах, і багато де ця мутація стала домінантною. Над вакцинами здатними побороти нові мутації нині працюють дослідники з усього світу. Які варіанти вивчають і як довго триматиме це змагання між наукою та природою? Дивіться далі. Британський штам коронавірусу стрімко шириться світом. Той, який восени мутував у графстві Кент, тепер виявили в понад 60 країнах. Зокрема, у Німеччині жорсткий локдаун продовжили саме через загрозу третьої хвилі епідемії, яку міг спровокувати британський варіант інфекції. Британський штам у Німеччині найпоширеніший. Фахівці повідомляють, що це лише питання часу, коли він стане домінантним і витіснить первісний варіант ковіду. До цього треба готуватися. Схожа ситуація у США та Ізраїлі. Там 60% випадків коронавірусу спричиняє мутований, значно заразніший штам. У самому королівстві він уже домінує. Уряд Великої Британії повідомляє, що наявні вакцини від Pfizer та AstraZeneca здатні протидіяти новому варіанту. Проте точно оцінювати їх ефективність ще рано. Новий штам уже заполонив Британію і, ймовірно, охопить увесь світ. У майбутньому, думаю, це створить труднощі для розробки вакцин. Міскуватимемо довкола того, щоб зробити сироватки більш складними та сильнішими. Це буде такий собі вальс із ковідом, у якому розробники вакцин намагатимуться випереджати те, що створює проти нас природа. І цей вальс уже почався. Велика Британія домовилася з німецькою біотехнологічною компанією CureVac про розробку препарату проти мутованих штамів коронавірусу. Його робитимуть на основі сироватки цієї фірми. Саме зараз вона проходить фінальні випробування. І в разі вдосконалення діятиме одразу проти кількох штамів інфекції. Це нове велике партнерство із CureVac дозволить застосувати передові британські досягнення в науці, зокрема і в геномиці, для вакцини, яку можна буде швидше, ніж наявні сироватки, пристосувати для протидії новим мутованим штамам ковіду, які виникатимуть. Про всяк випадок, Велика Британія уже передзамовила 50 мільйонів доз цього препарату. Паралельно в Сполученому Королівстві дослідники випробовують дві наявні сироватки – Pfizer та AstraZeneca. Добровольцям уводять по одній дозі кожного препарату. Медиків цікавить, чи може ця комбінація давати кращий захист від коронавірусу і чи можна її застосовувати в разі нестачі одного з цих препаратів. Результати знатимемо ближче до літа. Загалом науковці радять набратися терпіння. Боротьба з вірусом може затягнутися на десятиліття, поки людство не винайде ефективної протидії, чи поки інфекція сама не еволюціонує до форми, у якій перестане провокувати хворобу. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». До театру чи ресторану лише із паспортом вакцинації. У Великій Британії таки вивчають можливість запровадження коронавірусних сертифікатів, хоча раніше ідею відкидали. Який вигляд матиме документ та які аргументи проти нього, розкаже Світлана Чернецька. Наразі це єдиний папірець, який свідчить про щеплення від коронавірусу. Документом його назвати складно. Тут лише записують виробника вакцини та дату імунізації. А в уряді вивчають можливість ведення офіційного паспорту вакцинації. І хоча це лише ідея, науковці вже взялися розробляти його прототип. Завдання моєї команди – розробити сертифікат, який матиме лише два поля даних. Перше – чи вакцинована ця людина, і друге – її зовнішній вигляд. Не потрібно ані імені, ані адреси, ані віку. Я розумію, що це не просте етичне та політичне питання. Наша місія – втілити цей задум у життя. Насправді, ідею таких паспортів у британському уряді вже неодноразово відкидали. Мовляв, це надто делікатне питання. Ми не можемо дискримінувати людей, які
мають причини не вакцинуватися, адже це можуть бути медичні противопоказання, а деякі люди можуть просто відмовитися від щеплення. Хоча я вважаю, що це помилка. Імунізуватися повинен кожен. Нам потрібно належно дослідити питання паспортів вакцинації. З іншого боку, британцям навряд чи вдасться уникнути запровадження сертифікатів щеплень, адже не виключено, що їх вимагатимуть при посадці на літак чи на кордоні інших країн. Зокрема, Греція вже веде перемовини з урядом Британії щодо паспортів вакцинації для подорожувальників. А круїзна компанія Saga Cruise теж не пускатиме на борт відпочивальників без посвідчення про дві дози щеплень. Навіть зараз подорожувальникам необхідно мати сертифікат вакцинації для відвідин певних країн, зокрема щодо щеплення проти жовтої лихоманки. Це правильно, що такий документ потрібен буде і для ковіду. Ми працюємо над тим, щоб кожен британець зміг отримати сертифікат своїх щеплень перед вильотом до інших країн. Наразі невідомо, коли уряд ухвалить рішення щодо паспортів вакцинації. Якщо це все ж таки станеться, то щеплення проти коронавірусу дасть змогу людям вільно відвідувати театри, ресторани та концерти. Уже майже 18 мільйонів британців отримали першу дозу вакцини, а до кінця червня планують імунізувати усе доросле населення країни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Допомоги фінансової і моральної вимагають студенти у ЄС. Виходять на протести. В умовах локдауну ті, хто розраховував на підробітки, ледь зводять кінці з кінцями і не в змозі покрити витрати на навчання. Про проблеми європейського студентства – Олена Абрамович. Брюссель, площа мучеників. Це символічне місце. Місцеві студенти обрали, аби розповісти, в яких нестерпних умовах опинилися через коронакризу. Я втратила свою студентську роботу. Мої батьки дають мені 20 євро на тиждень. Це максимальна підйомна сума для них. У певні дні мені доводиться відмовлятися від їжі, щоб зберегти харчі для наступного тижня. Мій батько втратив роботу через коронавірус. Наша фінансова ситуація стала дуже складною. І попри невелику стипендію, яку я отримую від навчального закладу, я не знаю, як далі фінансувати своє навчання. Кожен по черзі зачитує своє свідчення. Можливо, такі умови для українського студента і не звучать шокуюче, та європейці до такого не звикли. У мене вже були випадки, коли я був змушений позичати в друзів гроші на їжу. Я не можу піти нормально погуляти. Я змушений постійно сидіти вдома, бо маючи 2 євро в кишені, багато не зробиш. У моєї мами 2 студентів, тож це чималі витрати щомісяця. Брат вступив до хорошого університету, я була після нього. І для мене вже не вистачило фінансів на той заклад, де я хотіла вчитись. Демонстранти підготували документ звернення до Міністерства освіти. Зібрали понад 5 тисяч підписів. Основні вимоги – зробити проїзд безкоштовним, субсидіювати студентське житло і встановити ліміти на навчальні витрати. Вартість вступу необхідно знизити, щоб вища освіта була доступна кожному. До того ж, ціла низка закладів бере додаткову плату за бібліотеку, копії і так далі. Іноді це доходить до 700 євро, і це нереально великі суми на додаток до вступної вартості. Вартість навчання у Бельгії не така вже й висока, порівняно з іншими європейськими країнами. Зазвичай це усього кілька сотень євро на рік. Та в умовах коронакризи навіть такі суми стали обтяжливими для багатьох молодих людей. Ще більше обурення лунає у Франції. Там рахунки за навчання значно вищі. В особливо скрутному становищі опинились іноземні студенти. Їм і платити доводиться більше, і соціального життя – жодного через локдаун. Я собі не так усе це уявляла. Вважала, буде студентське соціальне життя, натомість я опинилася у цій кімнаті 20 квадратних метрів, наодинці з комп'ютером, далеко від сім'ї та друзів. Виходить з дому Шейма хіба раз на тиждень, аби взяти безкоштовний набір продуктів від благодійних організацій. Бо є, як і багатьом іншим, не вистачає коштів на повноцінне харчування. Про вечірки з одногрупниками не може бути й мови. Цілий день сиджу перед екраном нерухомо. У нас заняття. А потім після 6-ї вечора уже нікуди не підеш, бо комендантська година. Мусимо залишатися вдома. Через такі умови французькі студенти на демонстрації виходять не лише з проханням допомогти фінансово, а й з вимогою дозволити приходити на заняття в університет хоча б раз на тиждень. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Реконструкція завдовжки в десятиліття. Найбільший палац культури у Миколаєві замість сучасного багатопрофільного закладу перетворився на довгобуд. Ще у 2012 році для нього створили проєкт, навіть знесли частину споруди, але до сьогодні роботи виконали лише на 6%. Чому? Відповіді шукали мої колеги. Сотні заходів у рік, десятки гуртків, понад 1000 вихованців. Палац культури «Молодіжний» уже давно потребував розширення. Утім, у старій будівлі ще радянських часів це було неможливо. Тож вирішили діяти в іншому напрямку і розробили 2012-го проєкт повної реконструкції. У Миколаєві мав з'явитися унікальний культурний центр із принципово новою концепцією роботи із сучасною глядацькою залою. Здесь всі можливі репетиторські курси, раз. Здесь все возможные кружки, которые занимаются искусством. Что мне не хватает и что я сделаю, я хочу это. Это вот то, что называли раньше, и сейчас они есть, клубы юных техников. Я хочу, чтобы у меня были молодежные газеты, молодежные СМИ. Я хочу молодежный центр. Будівельні роботи мали завершити наприкінці 2020-го, але ось який вигляд сьогодні має амбітний проєкт. Это наш фундамент зрительного зала. Дальше вот там будет у нас еще сцена большая. Від літа на будівництві жодної людини. Підрядник не отримав повного розрахунку навіть за вже зроблене. У міста грошей немає. Остаточний кошторис зріс майже у четверо. Із 90 мільйонів гривень 9 років тому. Без підтримки держави зараз місто вже не впорується з таким проєктом, тому що взагалі цей проєкт, будемо казати, не регіонального навіть рівня, так? А можна казати, що він буде і державного рівня. Тут можна буде проводити і міжнародні фестивалі, і великі концерти. Проведення тендеру на реконструкцію закладу без наявних коштів та затвердженої документації прокуратура вважає порушенням інтересів громади і вже оскаржує конкурс у суді. Депутати міської ради нового скликання занепокоєні, що палац може перетворитися в черговий довгобуд, а на роботи вже витрачені мільйони бюджетних коштів. Мені, як чоловіку, який багато років допомагав і опікався судьбою ДК «Молодіжного» і був одним із ініціаторів створення реконструкції такого масштабу, дуже больно і обідно дивитися на те, що сьогодні відбувається. Велика стройка, вона тут. І це може стати об'єднуючим фактором не тільки для Миколаєва, але й для Юга України. Це унікальний об'єкт, який треба встановити. Хочеться, щоб це був ДК, де розвиваються діти і вчаться, і розвиваються, і воспитується майбутнє покоління. Якщо будівництво законсервують, Миколаїв залишиться без найбільшого закладу культури. Вирішити фінансову проблему має спільна робота Кабміну та місцевої влади, переконані в опозиції. Зі свого боку обіцяють взяти питання під контроль та стежити за витратою бюджетних коштів. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. За гарні оцінки – безплатний проїзд. У Херсоні водій автобуса задарма возить відмінників. Місцевим так сподобався цей спосіб заохочення школярів до науки, що вони розмістили допис про чоловіка у соцмережі. Наступного дня той отримав тисячі вдячних коментарів із різних куточків України. І з водієм поспілкувалася наша Марина Михайловська. Після уроків Руслан радісно прямує додому. Сьогодні є чим похвалитися. У мене сьогодні було 10 по українській мові, 10 по математиці і географії 11. А ще високі оцінки дозволять хлопцеві безоплатно скористатися громадським транспортом. Я б хотів за те, щоб кожен раз, кожну поїздку в мене виходило дешевше за добрі оцінки. За 6 гривень кожен раз туди-сюди не дуже. Показую щоденник з відмінними балами – 10, 11, 12, і гроші за проїзд з тебе не беруть. Таку традицію запровадив водій херсонської маршрутки Сергій. Тепер від охочих проїхатися з ним відбою немає. Математика. Отлично. Умієш добре считати. Молодець. Це не одноразова акція, а багаторічна традиція, пояснює Сергій. Дітей хвалить голосно, щоб усі в салоні почули. Малече таке любить і після цього ще більше старається. Ті дітки, які гарно вчаться, я вважаю, що вони і так будуть гарно вчитись. А дітки, які там мали середній бал, для них це мотивація ще краще вчитись. Це такий навіть азарт між ними, розумієте? А я сьогодні їхав безкоштовно. 10-15 чоловік, якщо провезеш за весь день, це ж мелочі. Зато успіваємость повишається, всі довольні. Свої правила в маршрутці Сергій не вважає чомусь особливим і про втрачене заробіток не шкодує. Натомість пасажири не натішаться. Чоловік свою роботу любить, завжди в доброму гуморі, а тому в салоні панує тільки позитивна атмосфера. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон.
Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, солодких снів. Побачимось завтра.